Харків невпинно готується до майбутнього опалювального сезону, який очікується дуже складний. Адже ще навесні у місті окупанти розтрощили генераційні потужності. Вже кілька місяців муніципалітет співпрацює з міжнародними партнерами, аби закупити та змонтувати обладнання. Так, комунальники працюють над встановленням когенераційних установок, що забезпечать електропостачання для котелень, а також менших блочно-модульних котелень, які у разі необхідності можна буде переміщувати та подавати комунікацію у домівки харків'ян. Інженерно вимушено буде тут перший проходець, і до нас такого ніхто не робив ніколи. Наш досвід буде використовувати інші міста, я так бачу вже. Так, звісно, ми працюємо над цим, я не можу розкривати всі таємниці, та? А вони є насправді. Я дуже не хочу, щоб ми все змонтували, і потім першу ж ніч залишилася без деякого обладнання. Особливу увагу приділяють когенераційним установкам, адже вони потребують більше часу на монтаж та підключення. Це дуже серйозно. На жаль, дуже дорого коштує це обладнання і виробляється, на жаль, не в Україні. Так, ми використовуємо це обладнання і будемо використовувати далі. Так, 141 установка, яка буде змонтована, нам потрібно змонтувати до, я б сказав, кінця цього року. Чому до кінця року? Бо ми розуміємо, як почати опалювальний сезон, як перехопити це і так далі. Ігор Терехов також наголошує, що не дивлячись на дороговизну встановленого обладнання, місто збереже тарифи, за які відповідає. За те, що відповідає місто Харкова, це водопостачання, де встановлюються тарифи на спогодження НКРЕКП, це опалення, це ми приїздимо з безкоштовного громадського транспорту. Звісно, ми не відповідаємо за тарифи на електропостачання, бо це державне. Ми не відповідаємо за тариф на газопостачання, бо це теж держава. Але що стосується тарифів, за які ми відповідаємо, ви бачите, що у нас і квартирна платня одна з найнижчих, якщо не саме нижче в Україні. І я чудово розумію, що сьогодні у людей не вистачає коштів, нам потрібно підтримувати людей. І місто бере до уваги не тільки економічну складову, а й акцентує на безпеці. Тож, каже Ігор Терехов, муніципалітет разом із комунальними службами впроваджує децентралізацію всіх комунікацій. Це для того, щоб зробити джерела комунікації меншими за потужністю, але більшими за кількістю. Під час війни, так, ми рахуємо кожну копійку, але потрібно приймати такі управлінські рішення для того, щоб сьогодні, знаєте, зробити так, щоб протистало опалювальний сезон і було енергопостачання. Що стосується того, що економічно доцільніше, хочу сказати, що економічно доцільніше, звісно, маленьке, диференційована система. Всього. І така децентралізована система, каже очільник Харкова, залишиться у місті назавжди, тож, відповідно, і мінімізує наслідки інших проблем, що можуть виникнути у майбутньому. Ми будемо в так званому острові знаходитися і не будемо залежати від багатьох факторів, і в майбутньому. Крім цього, нам це дасть можливості регулювання певних тарифів. Звісно, не все залежить від нас, але можу вам впевнено сказати, що ми працюємо для того, щоб харків'яни були забезпечені всім необхідним, щоб ми перейшли дуже важливий, дуже трудний опалювальний сезон на оцінку відмінки. Марія Солов'єва, Віктор Ноздрачов та Ігор Мартиненко. Харків. Новини.